Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз своїм пальчиком дзвіночок і підписатися. Ми робимо свіжі відео щодня, ми хочемо, щоб ви знали правду. Патреон є Ніна Соколова, ваш вклад в чесну журналістику. Сьогодні говоримо про чергове перехоплення, черговий доказ злочинів Російської Федерації, який оприлюднила українська розвідка. В одній із розмов російський окупант розповідає про значні втрати, байдуже ставлення керівництва до життя військових, планування дій керівництва робить за старими картами місцевості, взаємодії між підрозділами немає, через що російські війська мають величезні втрати. Словом, їх, як завжди, кидають на призволяще, ніби м'ясо. Нарізають задачі, йти вперед, блядь. Карти другі даються, другої дають, нам розвідпроводять, нахуй, блядь. І навіть, коли відходимо, навіть прикроють, блядь, на відході, блядь. Виходите самі, як хочете, нахуй. А тому що задача, у нас була задача зовсім друга. Мясом идти, разведку будем проводить, и все, остальное, блядь, это уже не наша муха, блядь. А значит, не нашу дело проводил. Не надо этого делать. Им главное провести разведку, и все. Как мы тогда на Новобахмутовке, блядь. Там мы Бэха и одну поехали, там за нами ехал. Нас Бэху расхарили, мех вот сгорел, блядь. Мы попадали, попались полтора часа, блядь. Танк отстрелялся, мы откатываемся, танк подъезжает, там вот застреляет, блядь. Все, танк отстрелялся, уехали, блядь. Все, Бэха горит, блядь, нахуй. А мы поле, блин, там как на ладони, там даже без бинокля все у нас видно, понимаешь, как вот на ладони, блин, они все с биноклями, еще в карту что-то подмечают там. Мы полтора часа вот это вот, блин, под полями, блин, под минами, нахуй, мы сами выходили. Хуй даже, кто хотя бы, блин, арты дали бы нам, хотя бы минками бы кинули бы, блин, этот ебаный. И нас, блин, сам, что нам нахуй дали отойти, блин. Никому нахуй ничего не надо, блин. Окрім того, що життя військових Російської Федерації нікому не потрібне, ні їм самим, ні їхньому командуванню, ще в одній перехопленій розмові розвідниками російський військовий скаржиться своїй дружині, що його командування відбирає частину заробітної платні. З кожним місяцем сума, яку забирають солдата, збільшується. Піздець, худюща, мілка, піздіва, блядь. Пацану, блядь, на ручках не притягивают за пьянку, блядь. Водку дают пить, блядь, пейте, говорит, блядь. Сейчас будешь пить, буду, на, стаканом, блядь. Потом, блядь, начинают, сама, когда сидит, блядь, а тут начинают им баллончиком перцовым в лицо пшикать, блядь, понимаешь? Да, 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 ему уже как было, 18 лет было, а то он уже уровень учился, блядь. Вот это вот, шаман, это сидит, блядь, у него охуевает, нахуй, понимаешь? Вот наш шаман сейчас так, не надо ни на позициях, ничего, хоть и комбат, так, наш, ни рыба, ни мясо, блядь. Ну, ему нахуй ничего не надо, блядь. У нас два комбата было. Один российский и шаман наш. Ты из России уезжает, блядь. Вот. И якобы, блядь, такой слух ходил, пошел, что белого тоже подвигают на комбат, блядь. Да, что-то там такое, да. Где притерся хорошо белый, блядь. Снимал сначала по 5 тысяч общака, потом зарплату подняли 20 тысяч общака, начал пацанов брать, ну, по 20-ке, скажем. А тут зарплату получал, что там вот сразу пацаны зажаловали, что уже по 40 забирают у них, нахуй. На ситуацію на фронті скаржаться не тільки рядові військові, але й вже командири, тобто керівництво орків. Наприклад, голова ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявляє, що його вагнерівці вже закінчуються, а злочинне угруповування скоро взагалі перестане існувати. Тепер, що стосується потребності взагалі снарядів на фронті і чого ми хочемо. От на сьогоднішній день ми приходим к тому, что ЧВК «Вагнер» заканчивается. И ЧВК «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать. Мы уйдем в историю. Ничего страшного. Так бывает. Ну, а вам не кажется, что это громкое заявление сейчас всех деморализует? А я сейчас его еще раз сделаю попозже, если ты позволишь. Сейчас про боеприпасы, а потом еще раз про ЧВК «Вагнер». В чому причина, друзі? Причина в тому, що в російській армії існує конфлікт між командуванням офіційним, державним, тобто Міноборони, і найманцями-терористами із ПВК. В цьому даному кейсі причина Міноборони Російської Федерації, яке не постачає вагнерівцям боєприпасів. Нібито через снарядний голод на полі боя мінусують сотні вагнерівців. Останній раз під час атаки бойовики захопили 100 метрів території, але ЗСУ ліквідували за ці 100 метрів 94 особи. 100 метрів – 100 осіб. Нормально.
баби ж іще народжають. Загалом підсумки всієї цієї так званої спецоперації СВО з вуст Пригожина звучать не дуже оптимістично. Він час від часу меседжами розповсюджує своє ставлення до всього, що відбувається. Каже, що якщо коротко, то росіяни получили піздюлей. 24 февраля 22-го года начали эту красивую спецоперацию. Потоптались месяц на месте, после этого застопорились, после этого получили на многих направлениях жестких пиздюлей. И что мы увидели? І, до речі, друзі, продовжують їх успішно получати. Для вас такий коротенький огляд подій, які трапилися лише за цю ніч і ранок у Російській Федерації. Як написали самі російські пропагандисти, сьогодні в них було ні добре утро. Насолоджуйтесь. Горить один резервуар, наповнений маслом. Краснодарський край. Безпілотник поцілив у нафтобазу, спалахнув резервуар з нафтопродуктами. До речі, вогонь там палає і досі. Брянська область. Бавовна на військовому аеродромі. Безпілотники атакували літак Ан-124. Є пошкоджена ворожа авіація. В результаті партизанської роботи в Брянській області зійшло з рейок 20 вагонів. Ну і в Ленінградській області пожежа на аеродромі Гостилиці, найбільшому аеродромі авіації загального призначення у Північно-Західному федеральному окрузі Російської Федерації. Ну і безумовно, друзі, Крим. Зараз відосики звідти ось такі гарні. Думаю, вас теж будуть надихати на гарний настрій. Не тільки сьогодні, але й завтра, коли все це буде продовжуватися. Ну, а за кілька тижнів ЗСУ підуть у наступ. І тоді буде ще більше хороших новин. Для вас, оркостани, який завершиться фіналом цієї мразоти. Терористів, найбільших терористів 21-го століття. У мене все, друзі. Я з вами прощаюся до завтра. Обіймаю всіх вас. Не забудьте підписатися на мій канал і поставте в коментарях вашу дату, коли би ви собі бачили завершення успішної спецоперації під назвою «Звільнення країни від бойовиків», тобто закінчення війни. Як думаєте, до кінця року встигнемо? Напишіть. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі завтра, друзі. Дякую вам всім за підтримку. Завдяки вам ми існуємо. Па-па.